Дієти, спорт, різноманітні вправи, дихальна гімнастика, ароматерапія, йога, масаж – методів схуднення чимало. З'явилось ще одне слово в індустрії краси – процедура ультразвукової кавітації. Чи дійсно вона здатна творити дива? Запитаємо в експерта центру Ірен Букур. Механізм процедури кавітації основан на действии ультразвука. Ультразвук заставляет хаотично двигаться в наших клеточках пузырьки воды, сталкиваясь с нашими жировыми клеточками, разрывают их мембрану. Все содержимое из жировой клеточки выходит в межтканевое пространство. С помощью процедуры кавитации мы работаем локально по нашим проблемным зонам – руки, живот, ягодицы, бедра. Процедура сама по себе абсолютно безболезненна, атравматична и не оставляет визуальных дефектов. Щоб посилити ефект, для більш швидкого виведення токсинів з організму доведеться до та після процедури випивати не менше 2 літрів води. І тоді результат не змусить вас чекати. Сеанс триває від 5 до 20 хвилин. Робити процедуру можна 1-2 рази на тиждень. Первые результаты можно увидеть уже после 3-4 сеанса. После прохождения курса процедур объемы теряются на 6-8 сантиметров, при этом кожа остается гладкой и подтянутой. Ефект зберігається протягом 2 і більше років. Утім, правильне харчування і здоровий спосіб життя ніхто не відміняв.